Всіх вітаю. Сколько вас много. Страшно? Саня сидел, сказал Ой, страшно. нет, я только села. Располагать. Не чутно. Я завжди забуваю, на який лад треба ставити каподастри. Мені на п'ятий. Ну що, давайте трошки розповідемо про Іру. Хто веде Ginger-Head? Короче, Іра, напевно, досить молодий виконавець, так? Кольки, до речі, ось таке питання. Ти перший трек, кольки пройшло часу вже з релізу? 24-му. А, что я не... Так, так. В 24-му годі. Карацій, а зараз амаль 26-й. 26. Ну, 2 годи, до речі, хутко буде. Йо, круто. Ось, напевно, ми з тобою познайомилися на презентації нашого кіно. Да? Ти прийшла перший раз, ось ми побачилися вживую. Да, а потім, ось, до речі, класна була движуха в этом годі. Ми поїхали на сплав байдарочний, була така музична тусовка, зібралося шмат музиків з різних гуртов, з різних проєктів, всі об'єдналися і ось ми проплили про це, там на байдах, познімали кучу відосиків, потім там поіграли пісеньки з компонировали, короче, это все. Ось, була вельми теплая така движуха, тому що, видите, ось раніше часто музична тусовка, вона була розрознена, там кожен сам собі ніде. А зараз отрималося так, що ніяк всі зібралися, зустрілися, і ось ніяка там, ніякої конкуренції, наоборот, всі хотіли ніяк там взаємодейничати, ніяк підтримували так само. Ось, тому це був такий музичний тімбілдинг молодої білоруської сцени. Ну що, готові? А я ні. Ти подрихтуйся. Я буду по ходе справа.